У 2024 році відзначаємо 210 років від дня народження Тараса Григоровича Шевченка, ім'я якого носить Київський університет уже 85 років. Тарас Григорович Шевченко працював у складі археографічної комісії, яка базувалася в стінах нашого університету. Він працював тут в 1845-1847 роках. Але Тарас Григорович Шевченко дуже мріяв викладати малювання в університеті, тому що студентам, крім основних дисциплін, викладали ще й музику, малювання, співи, фехтування, верхову їзду. І от така мрія була у Тараса Шевченка – викладати малювання. Він навіть взяв участь у конкурсі на заміщення вакантної посади вчителя малювання в університеті. І на цьому конкурсі його обрали кращим і призначили на цю посаду. В експозиції Музею історії університету ви можете побачити копії малюнків Тараса Григоровича Шевченка, його автопортрет і портрет першого ректора університету Михайла Максимовича, з яким вони товаришували і листувалися. Також ви бачите документ, цікавий, це прошення Тараса Шевченка на ім'я попечителя Київського навчального округу, де він просить його допустити на конкурс малюнка для заміщення вакантної посади вчителя малювання в університеті. І наказ про призначення Тараса Григоровича Шевченка. Своє призначення Тарас Шевченко чекав 3 місяці. Але, на жаль, працювати прийшлося лише пару тижнів вчителем малювання саме. Тому що за причетність до Кирило-Мефодіївського братства, першої таємної української політичної організації, створеної в стінах Київського університету студентами і викладачами Київського та Харківського університетів, Тарас Шевченко був заарештований і засланий в солдати на 10 років із забороною писати і малювати. Працюючи в археографічній комісії, Тарас Шевченко часто від'їжджав у відрядження, збирав фольклорний матеріал, брав участь у розкопках, робив замальовки розкопок, замальовував старовинні церкви, також замальовував краєвиди міста Києва. І, на жаль, не міг часто брати участь у засіданнях Кирило-Мефодіївського братства. Він і не був офіційно членом Кирило-Мефодіївського братства, але дуже підтримував братчиків. На їхніх засіданнях декламував свої вірші, читав свою прозу. Братчики дуже поважали його за його сміливість, за його прекрасні, чудові вірші. Тараса Шевченка заслали в Оренбурзькі степи на 10 років, заборонивши писати і малювати. Але він все одно продовжував малювати, ховаючи свої маленькі малюночки за халяву чобота. Повернутися, на жаль, до університету він вже не зміг. Але ім'я великого кобзаря повернулося до нас у 1939 році, коли іменем великого кобзаря було названо наш університет. 5 березня 1939 року з нагоди 125-річчя від дня народження Тараса Шевченка на прохання колективу університету університетові було присвоєно ім'я великого кобзаря. А на наступний день, 6 березня 1939 року, в парку напроти головного корпусу університету було відкрито пам'ятник Тарасові Шевченку. Бронзова фігура висотою 6 метрів 45 сантиметрів, відлита за моделлю відомого скульптора Матвія Манізера, була встановлена на п'єдесталі з червоного граніту висотою 7 метрів 30 сантиметрів за проєктом архітектора Євгена Левінсона. Також на п'єдесталі було зроблено напис «Т.Г. Шевченко, 1814-1861 рік. Це роки життя Тараса Григоровича Шевченка». А також його вірші із його безсмертного заповіту. «І мене в сім'ї великій, в сім'ї вольній, новій, не забудьте пом'янути незлим тихим словом». Нині це чудове місце для прогулянок, там зустрічаються студенти, випускники та співробітники університету. Парк також має ім'я Тараса Григоровича Шевченка. Шевченкове слово з його безсмертного кобзаря нині звучить в аудиторіях університетських та в окопах на передовій. Шевченкове слово спонукало минулі покоління борців за незалежність України та спонукає сучасних борців за нашу територіальну цілісність та незалежність України, нашої прекрасної держави.
Серед експонатів музею історії Київського національного університету імені Тараса Шевченка є подарунки випускників університету та гостей. Серед них портрет Тараса Шевченка, написаний заслуженим художником України Олександром Пелешком. Виконаний цей портрет у старовинній такій техніці. Зверніть увагу, це вишкрябування на фарбі. Кілька слоїв фарби наноситься. Це старовинна така техніка. І потім таким спеціальним інструментом художник робить портрет, залишаючи лише потрібний слой фарби. В експозиції Музею історії Київського національного університету імені Тараса Шевченка, який святкує в цьому році 190 років від дня свого урочистого відкриття, демонструється виставка «І спізнаєте правду, і правда визволить вас». Виставка присвячена Кирило-Мефодіївському братству та Тарасові Григоровичу Шевченку. На виставці представлені копії, високоточні копії малярських робіт великого кобзаря, які надав нам Національний музей Тараса Шевченка для експозиції. А також копії слідчих справ кирило-мефодіївців, які надав нам Центральний історичний архів України. Серед експонатів ви бачите безсмертний кобзар Тараса Шевченка різних років, а також портрети Шевченка, вишиті рушники і фрагменти з інших музеїв, експозицій інших музеїв. Ось тут до вашої уваги представлені портрети кирило-мефодіївців. Серед них є Тарас Григорович Шевченко, який хоч і не був офіційно членом Кирило-Мефодіївського братства, але дуже сильно допомагав братчикам, брав участь у засіданнях братства, декламував свої вірші і взагалі дуже багато зробив для цього товариства. На жаль, він постраждав разом з кирило-мефодіївцями, братство було розгроблене, і всі ці люди були розіслані в різні частини імперії, з забороною навчатися, з забороною викладати. Тарас Григорій Шевченко постраждав найбільше. За те, що він був причетний до цього братства, та за його поезію «Три літа», а також за карикатури на царицю, він був покараний 10 років заслання. На сторіччя вшанування пам'яті Тараса Шевченка у 1961 році на фасаді головного червоного корпусу університету було відкрито меморіальну дошку, присвячену великому кобзарю. На ній написано, що в цьому будинку у складі археографічної комісії працював Тарас Шевченко в 1845-1847 роках. Також в університеті була започаткована премія імені Тараса Шевченка для працівників університету. А в 1999 році в Інституті філології була відкрита кафедра історії української мови та шевченкознавства. Таким чином університет вшановує пам'ять великого кобзаря. Серед експонатів Музею історії Київського національного університету імені Тараса Шевченка картина, написана пані письменною, випускницею нашого університету, яка називається «Тарас Шевченко в 1845 році в Києві». Молодий Шевченко на фоні головного корпусу університету, саме тоді, коли він працював у складі археографічної комісії.